Парк машин Ужгородського комунального підприємства КШЕП поповнився новою спеціалізованою технікою. Подія безпрецедентна, адже майже два десятки років тут не закупляли обладнання, а користувалися машинами, яким понад півстоліття. Зручно. Чудо. Техніка дуже файна. Планіровка, всяка погрузка, ґрунта, копання траншей. Хоч що, земляні роботи, коротше. Чи зручно вам з таким буде трактором? Як було раніше? Скажіть, на чому це, працювали? Та, о, там такий стоїть гроб. Це руки болять, вчора ще на ньому робив, спина боліла. А на тому то от незадоволення. Ну, дуже файно. 9 мультифункціональних одиниць техніки відтепер обслуговуватимуть місто. Якраз у розпалі підготовка до зимового періоду. Це нам покращить, звичайно, ситуацію щодо обслуговування міста, як в зимовий час, так і в літній період, тому що ми закупили, оновили парк, 2 комплексні дорожні машини, які будуть працювати у нас як і влітку, так і взимку. Тобто зимою ми будемо розкидувати піщано-гравійну суміш, обслуговувати міські шляхи. Влітку вони можуть слугувати як самоскид або поливомоєчна машина. Добавлено 2 машинки – Два самоскида, якими ми зможемо обслуговувати місто. Якщо ви звернули увагу, вони не є великі, компактні, якраз вони інтегровані для наших вузьких вулиць. Закупили нам екскаватор, новий екскаватор. Це дуже зручно, ви ж розумієте, нова техніка, продуктивність у неї більша. Зможемо економити щодо обслуговування та ремонту цієї одиниці, тому що вона поки що на гарантії. Закупили ще поменше тракторці, що дасть можливість нам обслуговувати повністю пішохідні маршрути, так як вони у нас укомплектовані, як розкидачами солі, доріжними щітками, відвалом для чистки снігу. Я думаю, що цю зиму ми зустрінемо значно краще, як попередні роки. Ми надіємося, що з новою технікою ми максимально зможемо прибирати, очищати наше гарне місто. Ми сподіваємося і надіємося, що воно стане ще гарнішим і чистішим. Тому що ви знаєте, скільки у нас зараз було 100 тисяч, стало, ну, по слухам, там 160, багато людей, тимчасово переселених, місто завантажене, дуже багато мусора, але з тою старою технікою, котра у нас була, ну, надзвичайно було важко. Так що ми ще поки не знаємо, як нова, але надіємося, що нова техніка нам максимально допоможе. 22,5 мільйони гривень виділили на закупівлю техніки з міського бюджету. Варто додати, усі машини українського виробництва. Тому що ми повинні підтримувати один одним. Ми кошти виділили з бюджету, ці кошти, відповідно, використані і закупили техніку у нашого товаровиробника, він відповідно сплатив податки до місцевих бюджетів, нехай це буде інших громад, але все рівно вони сплачені до бюджету нашої держави. І тому це є дуже добре, і ми таку практику запровадили з початку цієї каденції, і ми будемо її надалі продовжувати. Ну, мені, крім цього, враховуючи те, що я не тільки депутатом міської ради, і керівником податкової служби, і кожен день спілкуюся з платниками податків, то ви знаєте, дуже прикро було за багато років, що от ми платимо податки, Марія Петрівна, а куди ж вони їх використовують? Чому вони не використовують для того, щоб можна було ремонтувати наші шляхи, щоб можна було облаштувати тротуари і так далі. І дуже добре, що є зараз така можливість це показати і всім платникам податків. Я думаю, що вони це теж підмітили, що в останні роки, не дивлячись на це, що ми зараз є, держава перебуває у військовому стані, але є така можливість хоча б трошки, знаєте, наші дороги, наші тротуари привести до порядку. Крім спеціалізованої техніки, КШЕП отримав і гуманітарну допомогу – 2 вантажівки. У нас дуже хороші партнерські стосунки з містом Дарфштадт. Вони нам в рамках гуманітарної допомоги надали 2 вантажні автомобілі. Це для збирання сміття. І також нам дали один автомобіль, від такий легковий, фактично мікроавтобус. Також ми можемо використовувати для інших цілей, десь і для перевезення в місті, там делегації, чи десь там треба працівників нашої міської ради чи комунального підприємства десь повезти. Це також в нас є можливість, тому ми вдячні і нашому партнеру. Також вже закупили першу партію підсипних сумішей. Мова про сіль та пісок на суму понад 3 мільйони гривень. На цьому зупинятися не будуть. Є потреба у грейдері, каналопромивочних машинах, мулососних автомобілях тощо. До кінця року планують закупити ще техніку, аби привести місто до ладу.